Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в селищі міського типу Великий Любень відбувається благодійний матч в підтримку ветеранів війни, які проходять реабілітацію в реабілітаційному центрі Галичина, що у Великому Любеню, а також цей матч присвячений нашим футболістам Покрова АМП. Така футбольна команда є з ампутованими кінцівками. Запрошую команди ветеранів Верес Великий Любень та Карпати Львів. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять кожного українця, який поклав життя за волю і незалежність нашої держави. Зараз на передовій нашу країну боронять. І тим, які поруч з нами, хлопці з реабілітаційного центру, хлопці з команди Покрова АМП Львів, а також всім волонтерам, всім військовослужбовцям, всім людям. Почало українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Сьогодні ми окремо можемо висловити слова подяки тим хлопцям, які в реабілітаційному центрі Галичина проходять реабілітацію. Хлопці і дівчата, ваші сім'ї, ми вам дякуємо, пишаємося, гордимося з вами. Вами, дай Боже, вам сил, здоров'я і такої впертості і міцності духу. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні. Незламні люди в моїй країні, і все, що буде не так, як нині. Чи зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась тобою, щоб ковток останній ділить. У Великому Любеню для ветеранів війни, які проходять реабілітацію в реабілітаційному центрі Галичина, а також для футболістів команди Покрова АМП Львів, оголошується відкрите. Слава Україні! Слава нації! Україна! Мирон Богданович Маркевич. Аплодисменти. Легенда українського і європейського футболу. Номер 8. Ще одна легенда львівського футболу українського — Андрій Покладок. Віко Андрій. 17-й Сильничик Ростислав. 5-й Кузьміць Сергій. Під третім номером Бобиляк Михайло. І під другим номером Кусий Степан. Атакують Карпати. Любомир Волчук, небезпечний удар. Удар трохи не вийшов.
цей матч для вас, для ветеранів війни. Наскільки він такий вам матч потрібен і приємний? Це дуже важливо для нас, для ветеранів. Дуже. Дуже приємно побувати на такому матчі. Ветерани Львівських Карпат, ви колись дивилися футбол, за Карпати вболівали чи за яку команду вболівали? Ви звідки родом? Я сам з Харкова, і коли Мирон Маркевич очолював Харків, металіст, так, кожен матч я був присутній і на кубку, ну і на українському чемпіонаті, і на Єврокубках. Та. А сьогодні можна витиснути йому руку, правда? Та, ну ми ж з ними знайомі, так. Да. Чому ви на тих матчах, і тим більше вони для військових? Ну, та треба уважити хлопців, тому що ну, вони нам дають можливість, щоб ми спокійно жили, там, грали в футбол. Вони воюють, тому навіть не обговорюється. Я не тільки у Львові, на схід їжджу, там граю. Так що... Куди будуть мене кликати, я там буду грати. Буде час, буде здраве, буде. Карпати сьогодні має завдання перемагати? Та ні, ну то більше так. Хоча, звичайно, ну для чого на поле виходити? Ясно, що хочеться виграти. Ну, але суперник серйозний, також всі футболісти. Так що... Але то не основне. Основне, то, звичайно, те, що ми уважили хлопців, і сувеніри їм вручили. Ну і то благодійний матч. Так що дай Бог, щоб зібрати якісь гроші. І... відправити на схід. Дякую, дякую, Володимирович. Слава Україні! Героям слава! Ну, було б дивно не використати паузу в чемпіонаті Ліги ветеранів. Ми десь так планували її заповнити тим. Тим більше, що 200 метрів від самого стадіону по географічному розташуванню реабілітаційний центр знаходиться. І дійсно була моя ідея, але я привик казати так, як є. Я дякую всім, дякую Львівським Карпатам, Мирону Маркевичу, тобі, Василь, всім, хто долучився, до тих, тим, хто третім таймом займається, ну, всім, хто біля футбольного клубу «Верес» Великий Любінь, хто доклав до того зусилля. Це дійсно група людей. І я їм всім завдячую. І, само собою, я дякую Збройним силам України. Якби не вони, то б не було ні цього дня, ні цього матчу, ні цього свята в Великому Любіні. Хотілося б подякувати ветеранам Львівських Карпат, також, Ігор, вам, вашій команді, за те, що організували цей матч. Андрійко, ти сьогодні знав, що ти три голи заб'єш? Було це в планах, чи це так вийшло? Ні, ми граємо зараз не для себе, ми граємо для людей, щоб вони підтримали те, що робиться сьогодні в країні. І, скажімо так, футбол на сьогоднішній день – це шоу, але, чесно, особисті якісь досягнення вони на останньому місці. Дякую. Ігоре. Так, як Андрій сказав, ми граємо для хлопців наших з Галичини, всі, що приходять, поле трошки підготували більш-менш. Дякую Львівським Карпатам, що приїхали, дуже раді їх бачити. Всього найкращого, слава ЗСУ. Дякуємо. Андрійку, ти не підрахував приблизно, який це вже благодійний матч Карпат? До сотні далеко ще? Ну, не знаю, Вайда казав вже тисячні, напевно, але то Вайда казав. Ну, я думаю, вже десь до сотні, може, і допирає протягом тих 2 років. І граємо, кличуть, можемо, не можемо, приїжджаємо. Ми бачили сьогодні людей з ампутаціями.
страшно дивитися. Ну, хоч щось ми для них, може, щось зробимо, щось поіграємо, десь подивляться вони щось на години, дві-три, може, трохи відійдуть їхні проблеми на, може, на другий край. Так, так воно і є насправді, бо може спілкуються з ними. Вони кажуть, що такі матчі їм дуже психологічно допомагають. Тому дякую, Андрійку, вам, Ігор, вам, дякую. Андрій, вам. Дякую. До зустрічі в наступних матчах.